Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я у проєкті «Телемедицина». Сьогодні у мене досить цікава тема, тому що йтиметься про хірургію, яку проводять під рентгеном, аби добре бачити усі судини, які знаходяться у нашому організмі. А ось розповість мені про це Любов Лимар. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Пані Любов є завідувачкою відділення інтервенційної радіології та селективної хіміотерапії Волинської обласної клінічної лікарні, а також кандидаткою медичних наук і лікаркою вищої категорії. Найперше, хотів би, щоб ви допомогли мені пояснити глядачам, чим займається саме ваше відділення. Адже, як ми зійшлися буквально перед ефіром, що це досить загадково для пацієнтів. Або, можливо, на даний час не зовсім зрозуміло, ще поки. Так, так, добре. Дуже дякую вам за те, що ви мене запросили. Користуючись нагодою, хочу привітати вас і вашу команду з сьогоднішнім професійним вашим святом 6.06. Дякую. Ви дуже велику працю робите. Ну і дякую дійсно ще раз вам за запрошення. Відділення інтервенційної радіології та селективної хіміотерапії було одне з перших на теренах України. Воно створилось в Волинській обласній клінічній лікарні в 2001 році, тобто йому от вже 21-й рік. І створено воно було дійсно використовуючи новітні технології, які використовуються в усьому світі і які називаються інтервенційною радіологією в світі. А для того, щоб було зрозуміло, це рентген-хірургія або внутрішньосудинна хірургія. Ця хірургія працює під контролем обов'язково рентгенівського апарата, який називається ангіографічна установка, і використовує в своїй роботі катетерні методики. Спеціальність створилася на перетині різних спеціальностей. От коли ви запрошуєте урологів, онкологів, судинних хірургів, гастроентерологів, гематологів, вам зрозуміло, що ці люди лікують, чим вони займаються. А от на стику цих всіх спеціальностей є така спеціальність, як інтервенційна радіологія. Тому що судини в людському організмі є скрізь. І вивчаючи анатомію судин в нормі, можна розуміти, як міняється анатомія судин, коли та чи інша патологія. Так от, вивчаючи, можна зрозуміти, що робити для того, щоб змінити ту анатомію, патологічну анатомію, привести її до норми. І тому спеціальність інтервенційна радіологія має кілька таких великих розділів. Ну, один з них, яким ми активно займаємося, це розділ ангіопластики. Тобто пластика всередині судини з допомогою катетерів. Ну, ви кажете, що у вас є... Можна якось відновлювати судину, правильно так, я так, розумію? Так, так. Це коли йде всередині судин закупорка, яка відбувається при багатьох захворюваннях, при порушенні холестеринового обміну речовин атеросклероз. Частіше всього він відбувається, ну ні, не частіше всього, а часто він буває поєднаний з цукровим діабетом, коли є уражені судини периферичних артерій, тобто артерій нижніх кінцівок, і, зокрема, не центральних, не великих, не магістральних, а мілких, достатньо тендітних артерій гомілки, артерій ступні, що, от я, допустимо, в 92-му році захищала, в 1992-му, з цього приводу кандидатську дисертацію, то між теперішнім і тим часом буквально величезна прірва в плані прогресу. Тому що тоді ми розмовляли тільки про відновлення артеріального кровотоку по крупним, великим таким магістральним артеріям. А зараз ми вже говоримо і робимо про відновлення кровотоку по мілким навіть судинам, по судинам ступні. Ось перед ефіром я, знову ж таки, обговорюючи всю цю тему, помилився, тому що у вас запитав, що це ніби відновлення еластичності судини, але ви кажете, що це саме для того, аби відновився кровотік. Кровотік. Тобто там можуть накопичуватися якісь бляшки, так, щось подібне, і їх можна ніби як проколоти чи як? Так, так. Їх можна ніби як через них пройти, тобто відновити канал через ті бляшки, далі завести балонний катетер і роздушити ті бляшки. Механізм того, що ці бляшки дійсно роздушуються і розтягується стінка судини.
Вона розтягується, не відновлюється її еластичність, а вона перерозтягується настільки, що потім не спадається. Безумовно, це вже шлях, скажімо так, відновити кровотік, але не ліквідувати хворобу. Хворобу треба лікувати іншими шляхами, а от відновити кровотік іншими шляхами, крім такого, неможливо. Або реконструктивні операції, які роблять класичні судинні хірурги, про які, напевно, в принципі, пацієнти знають. Ось цей балон, який ви кажете, він потрапляє в здутому вигляді безпосередньо у вену, там надувається. Артерію. Чи залишається він вже там на постійно? Ні, він роздувається, певний період часу експозиції він там в роздутому стані. За той час артерії складаються з м'язевого прошарку. М'язеві клітини втомлюються, перерозтягуються, і назад вони вже не скорочуються в відповідь на травму. Я пропоную нам із вами подивитися і для глядачів пояснити, як ви працюєте, як виглядає сам ангіограф, як відбуваються ці оперативні втручання, тому що це справді не от повноцінний розріз, як зазвичай. Ось ми бачимо апарат, на якому це відбувається, бачимо судини. Тобто в реальному часі лікар, який робить операцію, він може стежити за тим, що відбувається в судинах всередині. Всередину судини заводиться катетер. Через той катетер проводиться діагностичний катетер. Це трубочка рентген-контрастна, еластична, з відповідним кінчиком для того, щоб завести в конкретну певну судину. Через отвір в цьому катетері вводиться рентген-контрастна речовина в кровіносне русло. І таким чином кровіносне русло, анатомія стає видимим. В даному випадку ми бачили коронарографію, тобто обстеження судин серця. От катетер в даному випадку показується, він, бачите, має відповідну конфігурацію на кінчику. І це відповідно, і от ще набор катетерів, інтродюсерів, тобто тих інструментів, які рентген-контрастні і які дають можливість доступу до всередини судини. Тобто, по суті, це така невеличка трубочка, яка вводиться у артерії. Це насічка на артерії, 1,5-2 мм. І далі, фактично, без великих розрізів можна здійснити ось такі чудо-операції. Тільки ось ця насічка, і операція відбувається під контролем рентгенівських промінів. Тому, зрештою, спеціальності називається інтервенційна радіологія. Інтервенція – втручання, радіологія – промінневий контроль. Знову ж таки, перед ефіром з вами спілкувалися про кава-фільтр. Це те, що можна імплантувати в наш організм за допомогою ось таких катетерів. Рентгенівського контролю і катетерів. Кава-фільтр – це пристрій, який вводиться, не головне, чим ми займаємося, але це пристрій, який металевий, вони мають в залежності від фірми різні конфігурації, вводяться вони в нижню порожнисту вену, яка латинською мовою називається вена кава, і фільтр – це дійсно фільтр. І от той кава-фільтр, вводячись в нижню порожнисту вену, розправляється, виповнює форму вени і має таку сітчасту структуру, будову, для того, щоб запобігти просуванню великих тромбів в праве серце і в легеневу артерію, для того, щоб запобігти наглій смерті. Через той кава-фільтр можуть проходити мілкі тромби, але вони визивають лише інфарктну емонію в найгіршому випадку, а не викличуть смерть. А як зрозуміти, що його потрібно встановити? Це коли відбуваються венозні тромбози, рецидивуючі, згущення крові, запальні процеси на венах нижніх кінцівок. І тоді можна говорити про те, що, напевно, цьому пацієнту для того, щоб не утворилися крупні тромби, які можуть відірватися, при якомусь напруженні, навіть при вставанні, навіть просто при ходьбі, крупний тромб, коли він відривається, він може бути... Тобто при фізичному навантаженні будь-якому? Так, він може бути фатальним. Гаразд, а будь-який фільтр, усі ми знаємо, десь там вдома, наприклад, для води, його час від часу потрібно змінювати. Чи тут так само для артерії кава? Ні, тут призначається терапія, він не міняється. Тут призначається терапія, яка сприяє тому, щоб тромби розчинялися.
Ну і вони в якійсь мірі старіють і дійсно самі розчиняються, в якійсь мірі вони залишаються. Є тимчасові кавофільтри, які ставляться на предмет проведення якихось серйозних операцій, які під час яких можуть бути оці тромбування. Ну, допустимо, при замінах кульшових суглобів. Там дуже небезпечно це. І потім ті кавофільтри забираються. А є постійні кавофільтри, які вставляються і залишаються, тому що у пацієнта, якщо є така схильність до тромбоутворення, бо є захворювання вен, глибоких вен нижніх кінців, то вони залишаються. І ще одна інтервенція, про яку ми з вами попередньо спілкувалися, це артеріальних портів. Теж звучить досить фантастично. Є артеріальні порти, але в даному випадку на Волині останнім часом, ну я займаюся імплантацією венозних портів вже, напевно, да, вже 10 років. Ці венозні порти – це теж пристрої з титану або з певного роду пластмаси, які мають товсту силіконову мембрану всередині камеру. І ця камера сполучається з катетером, який вставляється в центральну крупну вену. Вставивши катетер в центральну крупну вену, а сам порт підшивши під шкіру, пацієнт не потребує катетеризації ну, достатньо проблемних вен на периферії. От, допустимо, коли онкологічні захворювання, кажуть, хімія палить вени. І практично ні пацієнту це дуже складно, ні персоналу неможливо скатетеризувати вену. І от такі пристрої теж імплантуються. Це коли відбувається хіміотерапія для всього організму, так? Тобто, це коли відбувається системна хіміотерапія, це коли якісь, допустимо, знесилені хворі, кахексичні хворі, які потребують парентерального харчування внутрішньовенозного, ці порти, є потреба в імплантації. Ну, це полегшує, принаймні, і життя пацієнту, і роботу персоналу. Тобто це додатковий гаджет, аби вводити ліки легше і безпечніше. Так. Ви вже одразу заговорили за онкологію і про те, що традиційна хіміотерапія, яка діє на увесь організм, справді його зношує і може викликати якісь супутні захворювання. В той же час у вашому відділенні проводиться місцева артеріальна хіміотерапія, яка діє безпосередньо на якісь конкретні вже пухлини. Місцево. Ну, ви знаєте, в плані, я думаю, що онкологи будуть зразу ж заперечувати ці ситуації, тому що системна хіміотерапія – це достатньо простий спосіб виконання і достатньо дешевий спосіб виконання. А особливо в світі останніх років, коли хіміопрепарати надаються державою, то пацієнту це мало що вартує. А от селективна хіміотерапія, яку використовуємо ми, вона потребує якраз таке використання дороговартісного ангіографічного остаткування, катетерної методики весь час постановки. Но при тому катетер вставляється в артерії, які безпосередньо живлять пухлину. Я би сказала, що пріоритети в цій терапії, безумовно, є. Тому що препарати, які поступають безпосередньо до пухлини, тобто пухлина, як перший адресат, отримує той хіміопрепарат, який, заради якого пацієнт лікується. Ну, питання це є дискутабельне. А от що я би не ставила на дискусію з онкологами, це, допустимо, моменти хіміоемболізації. Тобто локально, в ті судини, які кровопостачають безпосередньо саму пухлину, артерії, вводяться або хіміопрепарати з емболами разом, тому що зараз є сферичні емболи, які, допустимо, за годину до того, розвівшись хіміопрепаратом, вводяться в ці судини. І це визиває подвійний ефект. По-перше, ці емболи, шарики, кулечки, вони блокують, по-перше, чисто механічно блокують кровотік. Це один момент ішемізації самої пухлини, тому що пухлина – це завжди злоякісна пухлина, це завжди зайве кровопостачання для того, щоб вона живилась, для того, щоб вона прогресувала. А другий момент – це хіміопрепарат, який фіксований на цих емболах, і він поступово десь на протязі 20-30 днів всмоктується в кровоносні, в клітини пухлини. І таким чином діє пролонговано. Це один метод. А наступний метод – це просто механічна емболізація. Це вже без використання хіміопрепаратів. От частіше всього це вже використовується тоді,
коли використання хіміопрепаратів по загальному стану, чи по лабораторним показникам, чи по запущеності процесу не дозволяє взагалі проводити будь-яку хіміотерапію. Ну, ми частіше всього це використовуємо при емболізації пухлин печінки, коли великі там 15-11 сантиметрів в печінці є, допустимо, такий от отвір. Ну і ще при онкологічних кровотечах ми теж використовуємо емболізації, коли йде розпад пухлини, будь-якої пухлини, і виникає кровотеча. Ця кровотеча може бути хронічною, тобто пацієнт підкровлює, і без того на фоні хвороби анемія, плюс кровотеча, анемія, і пацієнта такого оперувати дуже ризиковано. А от емболізація кровотоку, тобто блокування, механічне блокування кровотоку, перекриває кровотік по пухлині, по-перше, запобігає росту цієї пухлини, по-перше, кровотечі, а по-друге, і росту цієї пухлини. А коли це відбувається за допомогою ліків, то ось ця вена, так, артерія, вона відмирає чи якось склеюється? Як це відбувається? Вона склерозується. В ній утворюються тромби. Ніби, дивіться, коли ми говорили про ангіопластику, там хвороба створила тромб, і нам його треба відновити канал і розширити. А тут ніби штучно він створюється. А нам потрібно це зробити, тому що тут зовсім інша хвороба, зовсім інша проблема. Ця проблема, навпаки, сама хвороба створює зайві судини, які потрібно перекрити. До речі, не тільки в злоякісних пухлинах ми використовуємо методики емболізації. От ви хотіли зі мною поговорити відносно фіброміоми, по-моєму, да? Задавали це питання в перерві. Так. Розкажіть тоді і про цей вид, і я тоді ще раз уточню вже про насичення кров'ю і відмирання цих пухлин, але про фіброміому. Фіброміома – це достатньо розповсюджена патологія серед жінок. Вважається, що кожна четверта жінка в світі має такі проблеми. Ці проблеми є симптоматичні. Ті, хто мають ці проблеми, знають про симптоматику. І, безумовно, гінекологи їх спостерігають, і вони проходять гормональну терапію, і гінекологи пропонують їм оперативне лікування. Це може бути вилучення вузла, а може бути і гістероктомія, тобто видалення самої матки. То я прочитала, що Асоціація американських акушерів-гінекологів, до речі, вивчила це питання, таким чином зробили висновки, що жінки, яким проведена гістероектомія, загалом тривалість їхнього життя на 8% укорочується, тому що потім наступає так називаємий посткастраційний синдром, від якого ці жінки страждають достатньо сильно. І тому вважають, що це є соціальний злочин не запропонувати жінці такий метод лікування, як емболізація маткових артерій при фіброміомі, який є золотим стандартом в усьому світі лікування фіброміоми матки. Що відбувається? Це блокується кровотік по фіброматозним вузлам, і ті фіброматозні вузли за рахунок зменшення кровонаповлення зменшуються, там утворюються тромби, і в тих тромбах утворюється фіброз. Тобто, зменшившись, вузол, по-перше, не такі болючі, не такі кроваві цикли відбуваються в жінок. Крім того, йде нормалізація цього. Крім того, сам вузол вже не є функціонуючим. Він є, по суті, діла тканиною, яка нікуди не щезає, якщо то великий вузол, але є нефункціонуючою. Чи може далі жінка Народжувати дітей, так. У нас є такі випадки, так. В тому-то і діло, що в подальшому жінка може... Тобто, якщо це відбувається традиційна операція, жінка втрачає і роки життя свої, і, я так розумію, здатність народжувати. Якщо в неї забирають матку, то безумовно так. Перепрошую, я не до кінця зрозумів процес, справді, це дуже тоді страшно. А при проведенні цієї фіброміоми за допомогою ангіографа, так, то тоді залишається дітородна функція, залишається дітородна функція абсолютно повністю, так. Але я так розумію, це якийсь новий метод, бо ви кажете, що от злочин, якщо не пропонують, тобто швидше за все є якісь спеціалісти, які, можливо, ще навіть недовідомо в них. Я би, напевно, не відповідала на це питання, тому що ті жінки, які приходять до нас, дуже рідко скеровуються гінекологами, на жаль. Вони просто самі шукають якісь варіанти, знаходять, шукають, де такі методи використовують, де це лікування можна пройти і
самостійно звертаються. Хоча дуже шкода, тому що в співдружності з гінекологами ми б мали набагато краще, можливо, успіх в лікуванні цієї патології. Я сподіваюся, що ті, хто нас зараз почують, будуть розуміти, що якщо хтось із ваших знайомих, звісно, не дай Бог, ми завжди всім бажаємо міцного здоров'я, але якщо жінки виявили фіброміому, то вона має можливість звернутися до вашого відділення і зберегти матку. Більше того, навіть зберегти дітонароджуваність, адже не потрібно традиційне хірургічне втручання, а за допомогою катетера, за допомогою ангіографа все всередині можна налагодити, як ви мені пояснили. Вибачте, відтворити повністю все, що ви сказали, повірте, що не це зможу. психоемоційна травма для жінки дуже велика. Жінки дуже довго збираються на ці оперативні втручання, і лише такі щомісячні кровотечі, а то й частіші кровотечі, їх приводять все-таки до наважування оперативного втручання, того оперативного, класичного, про яке практично всі знають в світі. І я сподіваюся, що покращиться ситуація, як ви кажете, щоб гінекологи все ж таки знали про подібну процедуру і її пропонували, і якомога більше жінок зберігали своє здоров'я, своє життя і довголіття, як ви сказали, тому що подібна операція навіть зберігає роки життя. Так, тривалість. Повернусь трошки до пухлин, про які ми з вами говорили, як доброякісних, так і злоякісних, коли припиняється кровопотік до них, то далі вона сама по собі відмирає, чи потрібно провести ще традиційну операцію для того, щоб її видалити? От як далі з пацієнтом? Дуже слушне питання. Ви дуже великий молодець, дуже слушне питання, тому що в деяких випадках, коли відбувається зменшення розмірів пухлини, зменшується стадійність. Коли пацієнта виявляється онкологія, виставляється стадія захворювання. І та стадія потім вже не міняється. Але коли відбувається емболізація і зменшення пухлини, то зменшується в контакт цієї злоякісної пухлини з тими органами, в які вона, можливо, вросла. І, можливо, тоді і відбувається ще, так як і традиційна хіміотерапія, вона теж, до речі, на те направлена, або зменшити пухлину, або ліквідувати, або привести до такої можливості, що потім оперативно пролікувати. Так, це дуже слушне питання і дійсно це має місце. Тобто потім її можна вже простіше вирізати навіть і не зашкодивши при цьому організму? Ну, як не зашкодивши? Бо операція – це шкода організму. Меншу, принаймні, шкоду, ніж це. Та взагалі вже навіть одна можливість того, якщо це вже неоперабельна стадія стає операбельною, це вже колосальний крок. Хоча онкологія останніми роками, відкриття нових дуже потужних хіміопрепаратів приводить до того, що онкологія дійсно прогресує в плані допомоги пацієнтам. Коли я тільки почала цим питанням онкології займатися, то наше основне гасло було те, щоб продовжити тривалість і якість. Не вилікувати, а продовжити тривалість і якість. І в тих запущених випадках пацієнтів, які до нас приходять, ми дійсно і це намагаємося зробити. Продовжити якість і покращити якість, і продовжити життя пацієнту, тому що переважно до нас приходять пацієнти з запущеними стадіями онкології. І чи можна це проводити паралельно із традиційною хіміотерапією? Так. Це одночасно відбувається, так? Так. Це не одночасно, але це можна комбінувати, так. Зрозуміло. І ще досить цікавий вектор вашої роботи – це введення певних ліків у певні ділянки організму також за допомогою ангіографа і за допомогою катетера. Знову ж таки, в загальному розпочну, для яких захворювань це найчастіше ви використовуєте? Дивіться, знову ж таки, онкологія – це називається селективна внутрішньоартеріальна фармакотерапія. Всі слова зрозуміли. Селективна – селекція, вибір. Фармакотерапія – фармацевтичні засоби. І використовувати, знову ж таки, це можна в онкології. Те, що я говорила, що коли перший адресат отримує те лікарство, яке вводиться в організм, то це набагато ефективніше, набагато результативніше. І буквально можна судити в перші години вже буквально, ефективне чи неефективне те лікарство, яке ми призначили, яке ми використовуємо. А також ми займаємося такою фармакотерапією селективною при різних запальних процесах. Це остеоміеліти хронічні. Це коли в організмі
циркулює інфекція, і в місці травми або дефекту кістки та інфекція засідає. Вона є сплячою. І час від часу вона просипається. Так от, коли підводиш до того місця, звідки та інфекція просипається, з допомогою катетера підводиш антибіотик, чутливий до цієї інфекції, то ефективність цієї антибіотикотерапії в рази краще і більша. Тому що з антибіотикотерапії просто внутрішньовенна або внутрішньом'язева, вона просто не здатна справитися, навіть якщо є чутливість до цього антибіотика, тому що надзвичайно довго вводити антибіотики неможливо. Це, допустимо, при цирозах печінки, коли є декомпенсація. Внутрішньовенне введення великої кількості будь-яких лікарських засобів, воно веде до перевантаження венозного русла. А от внутрішньоартеріальне, безпосередньо до печінки, воно дозволяє ввести дещо більші об'єми і безпосередньо до печінки доставити ті препарати, які необхідні для лікування печінки, для підтримання печінки. Ну, допустимо, ті ж самі панкреатити гострі, вони теж набагато кращі, їх ефективність, якщо навіть просто холодні розчини, можливо, навіть не дуже специфічні, підводити безпосередньо до зони запалення. А ця процедура, вона відбувається декілька разів, тому що ви десь протягом нашої розмови вже згадували про те, що сама процедура ну, досить дороговартісна, тривала, і, напевно, часто це повторювати неможливо. Коли це стосується онкологічних хворих, коли лікування з допомогою хіміопрепаратів відбувається, допустимо, через певний період часу, там 14 днів, 21 день, 28 днів, тобто потрібна ось ця циклічність, то це процедура, яка повторюється. Коли це процедура зняти запалення, допустимо, то запалення знімається на протязі 3-4-5 днів внутрішньоартеріальне. Далі пацієнт проводить, це вже далі йде підтримуюча терапія, і це не потребує якихось додаткових втручань потім. При цукровому діабеті особливо цікаво, поясніть, можливо, тут детальніше, от в який момент потрібно зрозуміти, що все ж таки треба людині зробити ось цю внутрішню артеріальну фармакотерапію. Ну, цукровий діабет – це теж дуже цікава така патологія, якою ми займаємося і займалися, тому що цукровий діабет, як правило, не викликає якихось ускладнень на початку, коли він тільки з'явився. Це вже тривала хвороба в пацієнта, коли вже пацієнт роками, іноді навіть десятками років хворіє. Тоді виникають такі ускладнення, як порушення мікроциркуляції. А якщо це, допустимо, пацієнти вже певного віку, солідного віку, то дуже часто цукровий діабет любить ходити в співдружності з облітеруючим атеросклерозом. І є і облітеруючий атеросклероз, і цукровий діабет. От там ми використовуємо в основному методи балонної ангіопластики, про яку говорили на початку. А от методи фармакотерапії селективної використовуються тоді, коли вже є такі значні порушення трофіки, живлення тканин і викликають, ну, скажу просто, гангрени або трофічні виразки. Тобто, коли це вже є рани, так, і здебільшого так це на ногах. Тому що, ну так, ми, напевно, займаємося все-таки периферичною, ногами. І от тоді, відновивши, по-перше, з допомогою балонної ангіопластики кровіносне русло, і, допустимо, залишивши там потім катетер, і провівши, ну, так як це є завжди, інфіковані рани, то треба і антибіотикотерапію, і терапію, покращуючу мікроциркуляцію на кілька днів. І це дає теж непогані результати. По-перше, набагато швидше очищається рана, епітелізується рана і відбувається заживлення. І на сам кінець мені цікаво, от як зрозуміти людині, або, можливо, до якого спеціаліста одразу підійти, аби він направив до вас, до вашого відділення, до інтервенційної радіології, тому що, як ми з вами в ході розмови зрозуміли, на жаль, не всі спеціалісти готові направити, і не всі спеціалісти навіть знають про ті технології, з якими ви працюєте вже більше 20 років. Ну, ви знаєте, наша лікарня достатньо добре оснащена всіма діагностичними
машинами. Тобто це і ультразвукова діагностика, і комп'ютерні томографи, і магнітно-резонансний томограф, і ангіографи, і передвижки, і стаціонарні. От на даний час у нас функціонує дві ангіографічні установки стаціонарних. І якщо колись давно, там, допустимо, 20 років тому назад, використовувалася ангіографія з більшою кількістю відсотків як допоміжний діагностичний спосіб, а потім вже визначалося в залежності від того, що ми знаходили, як далі лікувати, і в тому числі, можливо, і внутрішньосудинно з допомогою катетерних методик, то наразі зараз ось ці всі це обладнання і всі ці можливості ультразвукового комп'ютерного і МРТ дозволяють пацієнта практично вже поставити достатньо точно діагноз. І пацієнт приходить на нашу установку вже для того, щоб лікувати ту чи іншу хворобу. Хоча, безумовно, завжди процедура катетерного ендоваскулярного або рентген-хірургічного втручання завжди складається з двох етапів. Це перший – діагностичний, тому що в кожного пацієнта своя особлива може бути анатомія судин, і відповідно треба знати, куди і як, і що, і з допомогою яких інструментів, бодай розмірів, тому що це достатньо мілкі інструменти, працювати. Так от, повертаємося, які спеціалісти мають направляти. Ми всі судинні хірурги. Ті, які працюємо в нашому відділенні, це всі судинні хірурги. На жаль, в нашій країні немає такої спеціальності, як інтервенційна радіологія, хоча є спеціальність інтервенційний кардіолог. Ну, сподіваюся, що інтервенційна радіологія буде така спеціальність. Так от, всі ті патології, які я перелічувала, це і онкологія, і гінекологія. І гінекологія стосується не тільки, допустимо, фіброміом, а от є в урології таке захворювання, як варікоцелі, тобто варікозне розширення вен сім'яного канатика в хлопчиків, яке можна візуалізувати і бачити. А точно з такою ж кратністю достатньо часто воно зустрічається в дівчаток. Тільки гінекологія не націлена на це. Чому болючі місячні? Чому, допустимо, безпліддя? Чому неправильний цикл? А з допомогою ультразвукової діагностики можна з'ясувати, що всередині теж є варикозне розширення вен тільки яйника, а не яєчка, як в хлопчиків. І ліквідовується воно з допомогою внутрішньовенної емболізації цих розширених вен. Так от, фахівці цих спеціальностей повинні розширяти свій кругозір, знати, що є такі відділення, вони фактично, ну, ми зараз в такому стані знаходимося в державі, але практично в усіх обласних центрах зараз є подібні відділення, тому що є ангіографічні установки і є такі можливості лікування. Я вам дуже дякую за цю розмову. Як підсумок до глядачів, я можу лише звернутися із тим, що завжди намагайтеся боротися за власне здоров'я, за власне життя, шукати шляхи, як все ж таки одужати або отримати медичну допомогу висококваліфіковану і лише за допомогою сучасних технологій, які можуть не просто врятувати вам життя, а ще й продовжити його, особливо, що стосується статевих органів, як ми зрозуміли, зокрема гінекології. Ви мене просто вразили тим, що є два різних способи. Один, який просто, ну, вибачте, але вбиває майже жінку, а інший зберігає дітородство, зберігає всі жіночі функції. І це прекрасно, що є така можливість. Ще раз вам вдячний за те, що ви розповіли. Нагадаю, що спілкувалися сьогодні в ефірі телемедицини про хірургію під ангіографом. Тобто так, що хірург безпосередньо бачить усі ваші судини. І так може вилікувати певні хвороби, про які ми спілкувалися, або ж доставити в певну точку вашого організму спеціальні препарати, аби там все подіяло точно і дієво. Я дякую вам, що ви залишалися з нами. Приєднуйтесь і наступного тижня до нашої програми і залишайтеся на 12-му каналі. Будьте щасливі та бережіть себе!